Зараз відбувається формування спеціальних підрозділів Національної поліції КОРД, також відбувається формування бригади спецпризначення Національної гвардії. Хлопці, які добровільно йдуть в ці підрозділи, проходять дуже ретельний відбір, а потім дуже серйозні професійні навчання. Але для того, щоб вони якісно могли виконувати поставлені їм задачі, їм потрібна надійна, ефективна зброя. І сьогодні ми якраз і підбираємо з експертами, фахівцями зброю для наших спеціальних підрозділів. Для нас дуже важливо, щоб ця зброя була національного виробництва. По-перше, тому що наша зброя, українська зброя, зокрема стрілецька, нічим не поступається найкращим, я підкреслюю, іноземним зразкам. Але зброя – це не тільки знаряддя для виконання завдання. Зброя – це і престиж країни. Зброя – це в умовах, в яких знаходиться Україна, це ефективні виробництва. Це нові робочі місця. Це доходи наших громадян і доходи державного бюджету. І саме тому я переконаний, що і керівництво Міністерства внутрішніх справ, керівництво Національної поліції, КОРД, Національної гвардії, безумовно, буде робити вибір на користь нашої якісної зброї. І це, безумовно, буде дуже серйозною рекламою для українських виробників і серйозним поштовхом для того, щоб вони могли просувати свою зброю, свої найкращі зразки на світові ринки. І я переконаний, що з нашою українською зброєю наші спецпризначенці зможуть надійно захищати наших громадян. Зараз, після нашої розмови, ми підемо на полігон, де відбудуться контрольні стрільби, і після цього Міністерство внутрішніх справ буде вже робити замовлення з урахуванням тих пропозицій, які нададуть фахівці КОРДу і фахівці спецпідрозділу Національної гвардії.